Клікбейтне відео. І ви клікнули. Мамцю рідне, Шевченко був правий. Чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. Фраєр. Привіт, друзі! Як ваші справи? Сьогодні ми говоритимемо про те, як я ненавиджу англійську мову. Я думаю, більшість тих, хто зі мною знайомі, знають мене як їхню теперішню або колишню викладачку іноземних мов. Англійська, німецька. І ваша викладачка каже, що вона ненавидить англійську. Я, напевно, теж би на це клікнула. Тепер давайте перейдемось по фактам. Коріння англійської сягає дуже-дуже давно. Спочатку на територію теперішніх Британських островів вдерлися англи, сакси та юти, і вони принесли з собою північно-германську мову. Згодом на цю територію припхались скандинави і привнесли з собою свій вокабуляр. А за якийсь час на територію, знову ж таки, багатостраждальних Британських островів вдерлися нормандські племена, які відповідають теперішнім французам. Після нормандського вторгнення англійський вокабуляр на 29% складається з французьких слів. Слова, які закінчуються на «ment», «age» and «ans», є дуже яскравим прикладом цього явища. Таким чином, вже в 11 столітті англійська стала таким собі перевертним Франкенштейном, який увібрав в себе 3 мови. Це пояснює те, чому ж в англійській стільки слів. Ну що ж, час іде, англійці собі воюють з французами, Жанна д'Арк, туди-сюди. І тут оп! Італієць на службі у іспанців Христофор Колумб допливає до Багамських островів і починаються дуже-дуже жорсткі петлі. Маленька передісторія. Колумб їздив у 4 експедиції. І у свою першу експедицію він ледве-ледве нажебрав грошиків. Але після того, коли він повернувся назад у Іспанію, то бажаючих розбагатіти і бісових місіонерів було стільки, що вони спорядили приблизно, за деякими даними, від 15 до 17 кораблів і захопили з собою. Я зачитаю з Вікіпедії. Друга експедиція вирушила 25 вересня 1493 року з Кадіса. На Канарських островах взяли цукрову тростину і собак, спеціально привчених до полювання на людей. Оцей момент в історії – це теж важлива сходинка на етапі розвитку англійської мови. До 19 століття британці були головною наддержавою, і одним з їхніх методів колонізації було створення шкіл, в яких викладали англійську мову та західну культуру для місцевих жителів, які потребували модернізації. Фенель розділяє глобальне поширення англійської мови, яке призвело до її статусу світової мови, на 4 фази. Перша – британський колоніалізм. Друге – британська провідна роль у промисловій революції. Третє – американська економічна перевага та політичне лідерство. І четверте – я думаю, як ви вже здогадалися, американське технологічне панування. Процес глобалізації змушує людей візуалізувати краще майбутнє, пов'язане з вивченням англійської мови. І їх не можна в цьому звинувачувати. Проте мова – це також не тільки про спілкування, це ваш культурний код. Тут. В кожному своєму відео я кажу, що мова, культура. Слава Україні! За даними ЮНЕСКО, у світі вимерла приблизно 231 мова. Ці корінні мови були замінені західними, нав'язаними колонізаторами. О, щось мені це нагадує. Да. Але сьогодні розмова не про наших імперіалістів збоку, а про імперіалістів, які їм намагалися протистояти, насаджуючи свою власну культуру. Якась така рекурсія виходить. Окей. Англійська також стала основною мовою, яка використовується в науці. Сидить, що ця людина навалює, старається. Боже. А оце бачили там? Бачили оце? Знаєте, скільки мені це зайняло? Знаєте? Люди, поставте лайк, чуєте, майте совість. Просто за те, оскільки мені це зайняло.
Більшість наукових робіт публікуються англійською мовою як спосіб сприяння та розвитку міжнародного наукового співробітництва. Наслідки такого процесу є досить проблематичними, тому що дослідники, які не мали можливості вивчити англійську, знаходяться у дуже невигідному положенні. Тріумф англійської в науці – це лише один з прикладів. Наслідком є більш розділений світ. Ті, хто знають англійську та мають доступ до технологічної інформації, та ті, хто такою інформацією не володіє. І значить відстає. Нормою для іноземців стало, якщо вони не володіють рідною мовою одне одного, то вони починають спілкуватися англійською. Тобто, якщо ви працюєте в якійсь міжнародній компанії, то зазвичай мовою вашого повсякденного спілкування також буде англійська. І, на жаль, це сприяє поширенню соціальної нерівності. Тому що, згадайте себе, вивчення англійської як другої іноземної в більшості державних шкіл не створює необхідного рівня знань, достатнього для спілкування, роботи чи навчання за кордоном. Приватні мовні курси, літні школи, поїздки за кордон по обміну також можуть бути досить дорогими. Як правило, такий вид глобалізації приносить користь лише багатим. Засновник компанії Y Combinator Пол Грехем, і компанія займається фінансуванням стартапів, заявив, що вони упереджено ставляться до кандидатів, які мають сильний іноземний акцент. В інтерв'ю одному виданню він заявив: «Хтось з половинкою мозку розуміє, що ти станеш успішнішим, якщо говоритимеш ідіоматично насиченою англійською мовою. І ви не маєте в цьому поняття, якщо не намагались позбитися свого сильного акценту». Ці коментарі спровокували протест. Але навіть не подумав вибачитися, замість того написавши: «Ви не можете змушувати інших вас зрозуміти». Цю фразу можна трактувати як вираз дуже привілейованого носія англійської мови. Типу, меншість тих, хто говорить правильною англійською, змушує припасування більшості. Ще одне. Потужні мови процвітають за рахунок слабкості мов. І якщо ви хочете себе спитати, чи вбиває англійська інші мови, то проста і лаконічна відповідь – так. Англійська прямо зараз вбиває іноземні мови. Вона чатує на них в темних переулках з ножем, намагаючись їх заколоти. І справа в тому, що так відбувається не тільки з англійською. Наприклад, французька вбивала і вбиває бретонську, ельзаську, провансальську та інші діалекти Франції. Тайська вбиває хмонг, аха, ху, кітедоу та інші мови меншин Таїланду. Хто знає, скільки діалектів вбив китайський путунхуа. Російська мова також вбила немало уральських та ескімосо-алеутських мов. І намагалася вбити багато тюркських мов, таких як кавказька, грузинська, казахська та узбецька. Але розпад СРСР та ренаціоналізація дали цим мовам шанс на відновлення та самостійний розвиток. Звучить це все дуже похмуро, я погоджуюсь. Але чи слід розглядати цей розвиток як тільки негативний? Глобалізація та розширення англійської мови призвели до багатьох утисків та нерівностей. Але створення цього розповсюдженого та ненавмисного інструменту мовлення може бути використане позитивно. Мамцю рідне, Шевченко був правий. Чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. Фраєр. Фраєр. Якщо мова вже доступна для всіх, її можна використовувати для уникнення різноманітних непорозумінь та конфліктів, задля сприяння співіснування різноманітності. Якщо збереженню інших культур надається така ж важливість та цінність, як і англійської, то вона може виступати в ролі додатку, покликаним для зміцнення та розвинення міжкультурних зв'язків. І, як казала моя перша вчителька, дітки, не будьте дітками з м'яким знаком. Дітки. Всім дякую. Всі вільні. Чуюсь.